Ще двома чемпіонами Європи побільшало у Коломиї. Нещодавно із континентальної першості у Баку фріфайтери Олег Колотило та Тарас Грицьків привезли дві золоті нагороди. Тренуються хлопці у Михайла Заграновського. Зараз готуються до чемпіонату світу. Зі спортсменами поспілкувався Богдан Малецький. Секція фріфайту в Коломиї діє лише 3 роки, однак вже зараз можна сказати, що вона одна із найуспішніших у місті над Прутом. Адже тут виховали кілька чемпіонів України, призерів різноманітних турнірів міжнародного та світового рівня. Пишаються в колективі і вже дворазовим чемпіоном Європи. Тренер спортсменів Михайло Заграновський каже, що хоч фріфайт спорт ще доволі молодий, однак користується у світі значним попитом. Коломиї доволі успішно виступає на чемпіонатах України, на різних міжнародних турнірах. Зараз двоє хлопців представляють збірну команду України. Нещодавно ми вернулися з Баку, це Азербайджан, де з 28 по 30 листопада проходив чемпіонат Європи. Загалом команда України там здобула 3 медалі. Одна медаль – це з Полтави хлопців. І 2 медалі, 2 перших місця якраз наші хлопці з Коломиї. Золотило Олег цього літа їздив в Лас-Вегас на чемпіонат світу, де був учасником чемпіонату світу. А так само Золотило Олег минулого року вигравав чемпіонат Європи, який був у Тбілісі, це в Грузії. Ось на даний момент ми готуємося до наступного турніру. Це у нас буде Кубок Буковеля, там 5 етапів. Хто проходить всі 5 етапів наступного року, так само літом, буде летіти в Сполучені Штати Америки на чемпіонат світу. До складу української збірної входять 2 коломиянина. На чемпіонаті Європи в Баку обидва покутянина стали переможцями. Олег Колотило та Тарас Грицьків провели на помості по кілька поєдинків та перемогли своїх суперників. Спортсмени кажуть, що довго готувалися до першості та заслужено перемогли. У першу чергу хороша підготовка, хороші тренера, психологічні якісь, може, моменти. Рідні, близькі, друзі, всі, хто переживає вдома, хто боліває, це допомагає в першу чергу. Ми лише тиждень тому, як приїхали з столиці Азербайджану Баку, змагання для нас пройшли успішно. Це заслуга дуже велика нашого тренера Заграновського Михайла Миколайовича, за що ми йому дуже вдячні. Також наших спортсменів по клубу, які допомагали нам готуватись до цих змагань. Пройшли для нас змагання успішно, виграли змагання чемпіонат Європи. Олег Колотило і я стали чемпіонами Європи і дуже раді цьому. Вже зараз у секції займається понад 120 спортсменів. Вони розділені на 3 групи. Зараз спортсмени готуються до нових міжнародних стартів. Хлопці кажуть, що завдячують успіхам своєму тренеру. А Михайло Заграновський – всім, хто долучається до цієї нелегкої справи. Хочу подякувати всім меценатам, які посприяли і сприяють нашим поїздкам. А також хочу подякувати і тренерам, які допомагали мені в підготовці спортсменів. Це мої друзі, тренера з боксу, тренера з вільної боротьби. Хотів би подякувати своєму старшому тренеру Заграновському Михайлу Миколайовичу, Опотнюку Сергію і тренерам з боротьби Єжову Олександру Аркадійовичу, Фотоматчику Віталію Дмитровичу і Хмелюку Василю Васильовичу. Бо без них цього всього би не було, і їм дуже велике дякую. Ну і всім, хто боліє за мене, дякую. Всім рідним, близьким. У спортивному залі першої школи мають нагоду займатися не лише дорослі спортсмени, але й дітлахи. Тренер запрошує всіх бажаючих відвідувати їхні тренування. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».